Фронт став батьківщиною, а у президенти піде Тимошенко. Політична партія «Фронт змін» повним складом увійшла до лав батьківщини і назавжди припинила своє існування. У партії пояснили – все заради створення потужного демократичного об'єднання. Головою політради батьківщини став Арсеній Яценюк, а от кандидатом на виборах 2015 року від цієї політсили стане Юлія Тимошенко. Щоправда, як саме ув'язнена лідерка партії зможе взяти участь у передвиборчій кампанії, не поточнили.